Я знаю, вы нам покажете, с какого времени. В общем, в апреле. Вы выезжали в Полтаву, да, в апреле месяце. Фонарики. Семейно обращаются опекуны. Иностранные, которые имеют право голоса на возврат детей. Вера, что ты научилась, Верочка, делать? Я кататься на велосипеде. О, на двухколесном велосипеде. Здесь братики научили, да? Здесь. Да. Сказали, что в Полтаве хорошо, а домой хотелось, да? Да. Свой будет дом. Хотеться. Таке свято, яке розпочинається з вирішення нагальної основної проблеми, воно дійсно було останнім в вашому житті, а всі подальші вони були точно з вирішеними проблемами, чи ті проблеми були точно не такого рівня, і розумієш, що найстрашніше, що може бути, на жаль, у світі, це війна. Але ми обов'язково переможемо, ми все для цього робимо. Тому тримаємось, я вас вітаю. Мені 14 лет, я живу в Мирнограді. У мене 4 брата і 3 сестри. Нам подарили багато сладостей, напитків і чипсів. До свидания.